Emilia Santaria Basket. Це вулиця Дрогобицька, туди йде вулиця Лесі Українки. Око видно тебе. Прямо видно гори. Шахтар, перлину Прикарпаття. Автобус номер 2. Церква Покрова Пресвятої Богородиці. Ліворуч тут цвинтар,
за цим живим парканом. Ну, а тут яблунь. Цього року яблука вродили майже у всіх. Там знову бескіт видно. Там приїжджають люди, бачите, із автовокзалу хтось йде. Не тільки залізничним транспортом. На відпочинок Трускавець люди приїжджають. Погода сприяє. Більш того, скажу, за моїми власними спостереженнями, які є суб'єктивними, зараз, на початку вересня, в Трускавці людей є більше, ніж було в серпні. От. Так видається по кількості тій, що гуляють в центрі, по тих вікнах, що ми бачимо в санаторіях, які горять. Не знаю, скільки було в серпні, але в вересні явно більше. Олег Винник з концертом приїжджає до Львова. Рекламується. Цікаво, чи приїде, чи... Чи завадить йому карантин? А, і тут Ревіта. Ми Ревіту показуємо регулярно. Так ванни в Ревіті рекламують. То була вулиця Куліша. Ми йдемо вулицею Дрогобицькою. Перейти на той бік, бо важко не перейти. Вулиця Довбуша там далі видно.
Трускавець 365, видно майже внизу вулиці Дрогобицької. Папка. Гладка працює, але людей там не видно. Тут будова. Ну, цю частину міста вже всі впізнають.
Хотіли попасти, потрапили. І тут будова.